и Златана Белька. Друзья, всем привет! Сегодня очередная встреча с моим приятелем французом. Француз, что у тебя сегодня? А что у меня? Сегодня у нас украинская наша кашка зварена нашим виробничком. Досить непогана гвинтівочка UR-10. От, тут є американський чи італійський ствол. В цьому випадку це італійський ствол сам. І ця вся основа це все українське виробництво. Приціл Leupold Mark 4. Якраз збалансовано зроблено під зроблений під і поставлений під цю гвинтівку. Це натівський піднатівський патрон 7.62 на 51. А можеш показати? Зараз заряджаємо. Ось такі маленькі наші друзі. Доброго вечора, ми з України. Да. Так, так. Ось такі цяцькі. Сама гвинтівка, вона дуже проста, ергономічна, цікава і дуже точна. Вона реально прикольно зроблена, в неї все добре. І зараз я покажу трошки, як вона розбирається і що воно є. Десь вона приблизно, прицільна дальність 800 стабільно б'є. Била і 1200 б'є, але є так, як патрон 308 калібру, він не дуже стабільний. В плані вітру, в плані там, його контролю на дальній дистанції, так, звісно, трохи складновато, але б'є. Так, це ти зараз виймаєш затворну групу, правильно? Так, це затворна група, це лапка перезаряджання, як на системі Armalite, на всіх. От, це затворна група в нас така. Дуже все просто. Розбирається. Чуть. За сам затвор, сам бойок. Блін, палець, давай вилазь, не хоче, мабуть, камери стись трохи, побачив камеру і не хоче, опа, yes. І все, зам затвор, отаке у нас, отака от система, вона дуже проста, дуже збалансована. В принципі, працює все дуже добре. Відстріляли десь більше ніж 400 без чистки. І, в принципі, вона не заклинила. Але краще так не перевіряти. І треба чистити частіше. Це був краш-тест. Так що це нормально, в принципі. Куркова група, це нормально. Буфер віддачі. Тут газовідвідна трубка. В принципі, все дуже просто, дуже цікаво. Ось такі цяцьки, НАТО стандарт, і воно прикольно. Так що, користуємося. Чесно говоря, ну, виглядить эта винтовка дуже круто і внушає довір'я і уверенность. Думаю, що боєць з такою винтовкою може зробити багато полезних діл. Ось такі справи, панове. Так що. Воюємо, і все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Ще, знаєш, хочу попросити тебе, якщо можна, а можеш її в такому ж порядку зібрати, щоб люди бачили, що вона достатньо просто розбирається? Вона дуже проста. Собирається. Вона трохи важкувата, але це, в принципі, ж не просто ж якась там. Це ж не пістолет, правильно? Оп. Угу. Є. І в самому кінці ти просто вставляєш шпильку. Так, шплінт засадив, понял. Зафіксував лапку перезаряджання, затворна група. Є. Все. Зібрано, готова до бою. Ось такі справи, панове. Отлично. Спасибо. Спасибо, француз.